У США 7 штатів повинні обмежити використання води через пересихання річки Колорадо. Угоду про зменшення водокористування мали підписати ще до кінця минулого року, проте деякі штати вважають, що у них непропорційно забирають воду. Які шляхи шукають американці для збереження засобів для існування? Далі в сюжеті. Річка Колорадо, яка забезпечує питною водою 40 мільйонів людей у 7 штатах, пересихає. Каліфорнія, Колорадо, Нью-Мексико, Юта, Вайомінг, Невада та Аризона користуються водою в обсягах, зазначених в угоді, які вже майже 100 років. Але вона вже не актуальна через 22-річний період посухи, найсильнішої за 1200 років. Тобто люди споживають більше, ніж може дати річка Колорадо, зберігаючи при цьому колишній рівень води. До 31 січня штати мали домовитися про зменшення водокористування, а федеральна влада, якщо цього зробити не вдасться, обіцяла запровадити обов'язкові обмеження. Аризона, Колорадо, Невада, Нью-Мексико, Юта та Вайомінг оприлюднили план скорочення споживання води. Але Каліфорнія його не підтримала і оголосила, що діятиме самотужки. Потім надала зустрічну пропозицію, заявивши в листі федеральним чиновникам, що план інших штатів прямо і непропорційно обмежує Каліфорнію. Це рішення, можливо, призведе до того, що штатам доведеться вирішувати конфлікт у суді. У нас склалася ситуація, коли деякі власники прав на воду в Каліфорнії кажуть, що не готові відмовитися від певного обсягу води і що вони мають законні права, і вони готові звернутися до суду. Коли штати 100 років тому укладали угоду, передбачалося, що річка щорічно даватиме значно більше води, ніж зараз. Каліфорнія отримує найбільший обсяг, і основна його частина йде на сільгоспугіддя. Попри те, що за останні тижні в деяких районах Каліфорнії йшли рясні дощі, мало що досягло басейну річки Колорадо. Гадаю, люди хотіли б вірити, що ми можемо якимось чином знайти спосіб, як зберегти економічну діяльність, зберегти нашу економіку та засоби для існування. Але попереду ще більш засушливе майбутнє. Через недавні урагани за 3 тижні в Каліфорнії випала половина середньорічної норми опадів. Але кліматологи очікують, що такі випадкові повені чергуватимуться з тривалими посушливими періодами. Тому суперечок через воду буде більше.